Два додаткових пункти масової вакцинації відкрилися у Чернігові цими вихідними. Їх розмістили у двох торговельних центрах – ЦУМ Чернігів та Голлівуд. Вже з самого ранку там збиралися сотні містян. До ЦУМу ледве можна було зайти. Люди, що стояли у черзі одними з перших, кажуть, приходили з 6-ї години ранку. Деякі навіть приїжджали з інших міст України. Ми приїхали до Чернігова, Зніжина, виїхали близько 4-ї ранку. Так, да, вже давно відслідковували, однак найближче, що знаходили, якщо ти не в компанії, в якої 50 плюс чоловік в штаті, то це там Польща, Румунія, а Pfizer в Україні знайшли вперше тут і вдалося вакцинуватися. Цими вихідними у торговельних центрах щеплення робили препаратом Pfizer. Надалі ж, за словами Владислава Кухаря, використовуватимуть ті вакцини, які будуть у наявності. На сьогоднішній день Європою, взагалі світом, поширюється штам, який називається Дельта. Штам дуже контагіозний, тобто дуже заразний, дуже велика кількість людей хворіє тяжко, так би мовити, з необхідністю госпіталізації і таке інше. Тому на сьогоднішній день вкрай важливо, щоб вакцинувалися всі. І так, як нас учить наука і епідеміологія, вірусологія, нам потрібно 60%, хоча б 60%, а бажано 70% від загальної кількості населення, задля того, щоб ми впевнено могли казати про те, що у нас не буде важких випадків захворювання на COVID-19. Процедура вакцинації займає не більше пари хвилин, тому страхітлива на вигляд черга на практиці рухалася доволі швидко. Заповнення згоди на вакцинацію, первинний медичний огляд, укол, невеликий відпочинок і все, можна йти додому. Вакцинуватися для того, щоб запобігти подальшому захворюванню. А тут, тому що тут зручно, швидко і, ну, і комфортно. Треба виходити в рейс і потрібні документи вакцинації. А тут, тому що рядом живу. Pfizer здається більше ефективність, ніж у CoronaVac, який колять зараз там в більшості центрів. Тому вирішили сюди приїхати і колоти Pfizer. 10 та 11 липня у Чернігові від коронавірусної інфекції вакцинували 2760 людей. З них 2353 особи отримали щеплення препаратом Pfizer.